Все чесніші очі, високоповажений генеральний консуле, шановні гості, почесний член Українського лікарського товариства і колега доктор Юрій Щербак. Добрий вечір. Я називаюся доктор Юрій Харук. Я є голова Українського лікарського товариства відділ Іллінай. Вітаю вас на нинішній вечір в імені наших спонсорів – Товариство українських професіоналів Чикаго і Українське лікарське товариство. Особливу подяку складаю кредитівці «Самопоміч» за ужиток цього приміщення та їхню довголітну підтримку багатьох українських громадських організацій. Ми щиро вдячні. Мені припала честь представити голову Товариства українських професіоналів тут в Чикаго, доктор Аню Мостович. Аню. Добрий вечір. Дорогі гості, шановні друзі, і гість Юрій Щербак, з великою приємністю вітаю вас в імені Товариства українських професіоналістів міста Чикаго, так званого Chicago Business and Professional Group. В цей час, коли ми відзначаємо 25-ліття страшної екологічної катастрофи в Україні, ми є надзвичайно вдячні, що нині маємо нагоду послухати очевидця і спеціаліста тої аварії в Чорнобилі, знаного українського діяча, письменника, науковця і дипломата Юрія Щербака. Доктор Юрій Миколайович Щербак народився 12 жовтня 1934 року в місті Києві. 1958 році закінчив Київський медичний інститут імені академіка Богомольця. Після закінчення інституту став науковим працівником Київської науково-дослідного інституту епідеміології та інфекційних хворіб імені Лева Громашевського. Доктор Щербак брав участь у боротьбі з проявами холери на території України і Узбекистану та з іншими спалахами інфекційних хворіб. У 1983 році захистив докторську дисертацію, присвячену епідеміології і особливо небезпечних інфекційних хворіб. Літературну діяльність розпочав в 50-х роках сатиристичними мальованими рецензіями у дусі шестидесятників. У 1966 році став членом спілки письменників України, а в 1971 році спілки кінематографістів України. Як публіцист доктор Щербак здобув популярність статтями про чорнобильську трагедію в українській і московській пресі. Доктор Щербак – один із засновників і голова Української екологічної асоціації «Зелений світ». Перший лідер партії «Зелених України», головою якої був від 1990 року до 1992 року. В 1989 році доктор Щербак був народним депутатом СРСР, член опозиційного міжрегіонального депутатського депутатської групи, яка була очолювана академіком Андрієм Сахаровим, і також член Верховної Ради СРСР, голова підкомітету з питань ядерної енергетики і екології. В 1991 році став першим міністром охорони навколишнього середовища Незалежної України і член Ради національної безпеки України. В 1992 році доктор Щербак
Щербак був призначений послом України в Ізраїлі, у 94-му році послом України в США, а в 2000-му році послом України в Канаді. Від 2004 до 2006 року був радник голови Верховної Ради України і президент Інституту сталого розвитку України. Як ми знаємо, доктор Щербак також автор документальної повісті «Чорнобиль» і ряду книжок прози, публіцистики, поезії, драматургії. Вітаємо вас, доктор Щербак. Шановна громада, дорогі друзі, я дуже зворушений таким теплим привітанням і зустрічю з вами. Фактично, вчора була для мене дуже визначна дата, тому що я вже давно не був в Чикаго. Але отой шлях, який пройшло людство, дуже непростий, з ядерною енергетикою, а головне, з ядерною зброєю, починався тут, в Чикаго. І я ще пригадав, що відзначаючи сумну 25-ту річницю Чорнобиля, ми в цьому році будемо відзначати річницю 20-ліття незалежності України. І теж вони збіглися в часі, ці дві різні дати, звичайно. Але Чорнобиль, як би не гірко було це казати і визнавати, він проклав дорогу до незалежності. Тому що саме після Чорнобильської катастрофи люди відкинули всю брехливу пропаганду комуністичну, все те, що засліплювало мільйони людей. Не так просто було покінчити з комунізмом. Це тільки одиниці, які боролися з комунізмом, розуміли, що це таке, а люди переважно не розуміли цього. І Чорнобиль відкрив на це очі. І тому, коли ми будемо говорити, а сьогодні ми домовились, що тема буде така: Україна 25 років після Чорнобильської катастрофи, але Україна не тільки сама станція АЕС, а вся Україна. То я хотів би, щоб всі ми повернулися на 25 років назад і подумали, кожен собі уявив, який був світ тоді. Ви знаєте прекрасно, існувало два угрупування держав, між якими була холодна війна, яка інколи переходила і в гарячу війну. Це Сполучені Штати і Західний табір, і Радянський Союз своїми союзниками. Світ був жорстко поділений і однозначно, значить, на біле і на чорне був поділений світ. Це був світ, в якому ще існувала Берлінська стіна, бо її тільки через 3 роки після Чорнобильської катастрофи знесли. При владі стояли Михайло Горбачов. Я недавно порівняно з ним бачився в Нью-Орлеані. І дуже він цікава людина, я його дуже шаную за те, що він зробив і ліквідував Радянський Союз. Хоча в Росії його не люблять, але це видатна людина. Ну, зараз фактично ніякої політичної ролі в Росії у себе на батьківщині він не відіграє. І коли ми з ним бачилися останній раз, він сказав, що я дуже бажаю Україні незалежних успіхів. Це почути від Горбачова, це треба прожити таких 25 років, які ми всі прожили після вибуху, і зрозуміти, бо він же був проти, він розумів, що вихід України з Радянського Союзу – це розвал Радянського Союзу. Він був проти і закликав Кравчука, Плюща не робити цього кроку. При владі стояв Рональд Рейган, який сказав, що імперія зла, Радянський Союз, і поборов її. Ден Сяопін в Китаї. Еріх Хонекер в Німецькій Демократичній Республіці, яка була поділена і тою стіною, і
колючим дротом по живому тілу була пошматована на дві частини. Генерал Ярузельський, Маргарет Тетчер, і Україна була покірною провінцією Радянської імперії. І всі думали, що Україна – це прекрасно, тому що роботящі люди, спокійні, які дають велику частину радянського продукту сільськогосподарського, вирощують хліб, метал виробляють, працюють тяжко на шахтах. І, в принципі, було все спокійно, ніби з Україною, і раптом був такий вибух національних почуттів, пробудилося почуття своєї самостійної якоїсь ідентичності. І всі ці процеси я прекрасно пам'ятаю, брав в них участь, і думаю, що знову ж таки Чорнобиль великою мірою спричинився до цього. Хоча не тільки, звичайно, роль шістдесятників, щоб про них не казали зараз, всякі речі про них кажуть, була видатна. Тому що вперше ідея самостійності України в рамках соціалістичних тих країн на той час, ну, такого типу, як Польща, Югославія, вона виникла в Києві. Провідником цієї ідеї був Іван Дзюба. Фактично, польська солідарність народилася від його ідей. Народилася в тому плані, що Іван Дзюба в своїй книзі «Інтернаціоналізм або русифікація» показав, що можна взяти вислови і ідеї провідників комунізму Леніна, Сталіна він не чіпав, Леніна, і показав, що якщо до букви виконувати ті там настанови, вони суперечать практиці комуністичній, яка існувала в 60-х роках. Що таке солідарність? Вони поєднали робітничий рух, нормальний робітничий рух, профспілковий, боротьба проти гноблення робітничих робітників, і поєднали інтелігентський рух, які взяли на озброєння оці ідеї, що що робітничий рух має право на існування при комуністичному режимі і так далі. Це треба розуміти, що Україна ніколи не була провінцією, як думали про неї, там, скажімо, ті імперські провідники. Тому що при тому, що ніби Україна була відстала в політичному плані, Москва була дуже ліберальна. І я вам скажу, що всі шістдесятники нас підтримували в Москві. Там була прогресивна інтелігенція, і коли мене не видавали 10 років в Україні, то мене видавали в Москві. І ми їздили до Москви. Але тоді ще національне питання так не стояло, і не було протиставлення російської національної ідеї і української. Але от такою була Україна, складною. Вона мала дуже видатних вчених, мислителів. А з другого боку, була абсолютно поневолена і було відсутнє розуміння геополітичного значення України. Геополітичного значення. І от коли прийшла незалежність, а я брав участь як член уряду в тому історичному засіданні, коли було проголошено незалежність України. Я пам'ятаю, як сьогодні, ми ще зовсім не розуміли, що сталося, і абсолютно не могли зрозуміти і передбачити, як буде розвиватися, якою буде ця незалежність. Це була тільки мрія, були романтичні, ейфоричні настрої. Ми, звичайно, раділи, але дійсно дуже важко було передбачити, як піде розвиток історії, яка на наших очах творилася. На другий день після засідання Верховної Ради, це було в суботу, в неділю я поїхав до Москви на засідання Верховної Ради Радянського Союзу і зачитав текст декларації акту проголошення незалежності України,
Я його переклав на російську мову. І в Кремлі, в присутності всіх членів Верховної Ради, і при тому, що це транслювалося на весь Радянський Союз, зачитав цей акт незалежності. Була мертва тиша. Мертва тиша. Горбачов за моєю спиною, він сидів в президії, він встав червоний, побагровів від гніву і вийшов. Тому що вони знали, що таке Україна і втрата України. І оце були якісь неймовірні дні піднесення і великих сподівань. Це був справжній геополітичний землетрус, який призвів до того, що Україна стала незалежною, і одразу в перший, в другий день незалежності стали питання, що далі робити, яку економіку будувати, як, яким чином, яку зовнішню політику, які орієнтири геополітичні і так далі. Це була безліч питань, які стояли перед тодішніми діячами української незалежності. І треба сказати, що дуже багато мудрих рішень тоді було прийнято, далекоглядних. І, звичайно, з економікою дуже складно було, тому що оту планову, неефективну, гігантську радянську економіку переробити на ринкові умови було дуже важко. Але що стосується, скажімо, зовнішньої політики, то я пишаюся тим, що з 92-го року вже працював в зовнішній політиці України. І пишаюся тим, що ми тоді прийняли закон про напрями, основні напрями зовнішньої політики України, де вже були визначені всі ці лінії нашого розвитку, скажімо, бажання інтегруватися в європейські структури, співпрацювати з НАТО, співпрацю посилювати з Сполученими Штатами Америки. І я пригадую, як ми вперше делегація з президентом Кравчуком прилетіли в 92-му році до Вашингтона. Ми летіли на тому старому радянському літаку Ту-104, там, здається. Ну, він ледве летів, ми там 10 зупинок робили, але добралися до Вашингтона. Президент Буш, батько, нас зустрічав. І це були якісь теж неймовірно хвилюючі хвилини, коли ми стояли і піднімали український прапор перед Пентагоном. Нас приймали тоді в дуже високому рівні. І це були прекрасні хвилини. Фактично тоді ми одразу заклали посольство України в Сполучених Штатах Америки. Були підписані угоди між Кравчуком і Бушем. І почалася співпраця українсько-американська. І от ця зовнішня політика, я повинен сказати, що вона дуже послідовно проводилась при всіх там недоліках, при всьому. І група дипломатів була віддана і є, залишається відданою патріотизму, інтересам України і працюють, незважаючи на непрості умови, в яких зараз опинилася наша зовнішня політика. Але разом з тим, що нам багато чого вдалося, і я просто кажу про ці історичні факти, для того, щоб зрозуміти, ким ми були. У нас не було в Києві власних авіаліній. Ми користувалися тільки московськими авіалініями. В аеропорту Бориспіль два рейси за тиждень було до Болгарії, і ще кудись там до соціалістичної країни. Нічого не було. Це все треба було створювати. І що б ми не казали, які б ми там недоліки не бачили в Україні, я повинен сказати, що те, що сьогодні робиться, це вже європейська країна, і вже всі це визнають, приїжджаючи навіть з тим божевільним рухом, коли там вже живого місця немає, коли в Києві було 2,5 мільйони населення, зараз 5 мільйонів. 5 мільйонів. Добудовано нове місто. І на лівому березі, і на правому.
Це просто велетенське місто, в якому там метрополія, вже не знаєш, як і я не народжений і не знаю, де що. От, це велетенське місто, де є там мільйона, мінімум мільйона, може й два автомобілів, які забивають все, всі дороги і трафіки страшні. Всі ці так звані прелісті цивілізації ми маємо, але маємо потужну країну, незважаючи на всі наші проблеми. А проблеми великі дуже. Ну, по-перше, совєтсько-комуністичний апарат управління не був до кінця ліквідований, а головна проблема, що силові структури, це поліція, там чи міліція вона поки ще називається, вони працюють за старими мірками комуністичної держави. Це репресивні органи, а не ті органи, які повинні допомагати людям. Зараз стоїть проблема і катувань, дуже серйозно, бо катують людей в міліції, вбивають людей. Ми стоїмо перед перспективою проведення чемпіонату Європи, де мільйони вболівальників приїдуть до нас. І як вони будуть до тих міліціонерів звертатися, що ті будуть робити, бо ті налаштовані тільки на репресивні методи. Це у нас був знамениті кадри, показували по телебаченню, як вболівальники футбольні, ну так як в Англії, як в Італії виробляли щось там на трибунах, кинулися і люто їх били палками, це зняли. І дівчину, просто її там здерли з неї все і били палками. Це був скандал величезний. Але питання, чому вони такі люті? Тому що у них ідеологія ще з радянських часів, що вони репресивний орган і їм дозволено все. Оце одна із, ну я не кажу про структуру міністерств, ще застаріла, все це залишки є. І за 20 років ми цього не подолали. Друге. Якщо в комуністичній республіці чи в країні комуністичній керувала партійна номенклатура всім, і були так звані червоні директори, які керували підприємствами, але підприємства їм не належали, то зараз створена олігархічна феодальна система, коли олігархи, 11 сімей, а другі кажуть, що 20, ну, в принципі, 11 сімей володіють всією Україною. А всі інші володіють своїми квартирами, хатами, телевізорами і старими меблями. Ну і ще машина, автомобілі купили. От таке розмежування, величезне розмежування, майнове і соціальне. І ще головне, що ці люди, які навіть не соромляться показувати, які вони багаті, які вони сильні, в тому суспільстві, де багато бідних людей, де пенсіонери ледве-ледве виживають на ті копійки і так далі. Це ганебне явище. І поки це явище буде, поки буде злиття отих олігархів з правлячою верхівкою, воно фактично повністю злилися. Якщо в Верховній Раді України із 450 депутатів понад 300 депутатів мільйонери, які приходять і вирішують свої справи там. Понад 300. В уряді сьогоднішньому із 16 міністрів, 7 міністрів мільярдери. Всюди є, і в Америці є мільярдери при владі. Але в тій бідній країні, якою ми ще є, це просто ненормально. І глава Європарламенту Єжи Бузик, польський колишній прем'єр-міністр, сказав, що це абсолютно ненормальний розвиток суспільства, в якому олігархи, в якому мільярдери, бізнесмени все вирішують, всі політичні питання. Тому що повинен бути розподіл. Є група мільярдери, бізнесмени, нехай володіють своїми заводами, багатствами, але вони тільки одна група населення. Є політики, і повинні бути професійні політики, і є представники суспільства громадянського,
і ще різних груп, там, преси і так далі. На жаль, поки що цього немає. Ще одне. Ми отримали гірку поразку Майдану, помаранчевої революції. Всі наші надії на месію, який прийшов, а це був, виявляється, фальшивий месія, марними. І цим завдано страшного удару по ідеям українського національного демократичного руху і націоналізму. Тому що людина, яка прийшла під українськими гаслами, скомпрометувала їх повністю, скомпрометувала свою діяльність, виявилася нездатним політиком. В Україні панував хаос, і держава була взагалі на грані вже загибелі, тому що ніхто не виконував ніяких наказів, нічого, а ганебна сварка президента і прем'єр-міністра Ющенка і Тимошенка, вона взагалі ввійшла в історію, і ми стали посміховиськом Європи. Це було прикро, соромно дивитися. Замість того, щоб підтримувати один одного, вони, на жаль, показували зразки дуже погані. І ця поразка Майдану, поразка помаранчевої революції, вона ще дасться в знаки, ще десяток, мінімум років, заки не прийде нова хвиля, ентузіазму буде. Буде нове покоління, будуть чекати, слухати когось там, нового месію. Звичайно, не хотілося, щоб повторилася ця історія, але багато гасел було скомпрометовано. І якщо ви хочете знати, чому переміг Янукович, от тому, що Ющенко 5 років панував, і тому, що в країні страшний балаган творився, і люди вже зневірилися в усьому. Ще одне, четверте, із наших проблем. Штучний, але дуже небезпечний поділ України на західну, центральну і східну, південну частини, згідно з етнічними і мовними поділами. Російські політологи, політтехнологи, представники ФСБ російського працювали в Україні, як у себе вдома, ніхто там не обмежував їх. І вони на виборах ще тих четвертого року дали цілком зловісну, дуже погану ідею, коли Україна була намальована у вигляді такої м'ясної туші, що вона поділяється на три частини. Бачите, одна частина говорить по-українськи, вони націоналісти, друга частина по-російськи, вони хороші совєтські люди. Хоча я працював лікарем в усіх частинах України. Я всю Україну об'їхав. Я працював на холерії і в Одесі, і в Умані, і в Донецьку. Де я тільки не працював. Я не бачив ніде якоїсь такої, ну тоді ще була ідеологія дружби народів і так далі. Але все одно, я думаю, що все це було штучно нав'язано, спеціально. І тоді почалася без всяких правил ота кампанія ненависті, коли російськомовні, а особливо якась їхня частина, почали агресивно себе поводити і звинувачувати українців в тому, що їх, бачите, українізують, хоча навпаки, Україна русифікована і ніяких проблем з мовами немає. Коли це викликало реакцію з боку українців також, і зараз ми маємо проблеми з певними напрямами української політичної діяльності. Оце все введено було штучно, але розвели багато виборців. І якщо ви побачите карту, то подивіться карту виборів. Ви побачите, що вибори Кравчука нетипові, тому що його обирали, хоча теж менше він набрав голосів на Сході, але більш-менш там поділялося рівномірно. Що стосується виборів Кучми, то точно такий же поділ, як і зараз Януковича. Російськомовні підтримали Кучму. Однакова картина. Взяти дві карти, накласти, нічим не відрізняється. Уже почали
по тих принципах, поділах мовних. Але ви мені скажіть, які можуть бути поділи мовні там, де, скажімо, на сході України виробляється дійсно значна частина валового внутрішнього продукту України, а з другого боку Донецьк не може існувати без українських продуктів з Вінницької області, з Черкаської області. Я просто вивчав це питання і бачив, як у них не вистачає. Це зрозуміло, це індустріалізована область, де люди живуть переважно в малих містечках і великих містах, а сільськогосподарські продукти поступають з іншої частини. Це нормальний поділ країни, де є індустріальне серце і де є райони, які постачають агропродукцію. Але було оголошено, що Донецьк – це єдине, все виробляє у нас вже, все це абсолютно неправильно. І таким чином ми маємо сьогодні дуже серйозний цей поділ. До виявив ненависті, коли приїжджає з українським прізвищем пан Левченко, такий із Донбаса, сидить на програмі нашої політичної ток-шоу і каже, що українську мову треба заборонити, її немає. Ми повинні тільки російською, він агресивно це так каже, що інколи страшно стає, коли думаєш, що якщо, не дай Боже, почнеться громадянська війна, то ці люди будуть вбивати тільки за мову. Фактично це і було в 17-18 році. От такі повтори історичних тих хвиль. І п'яте, я б сказав, але, можливо, на першому місці треба було поставити, це корупція і криміналізація влади. 60% економіки в тіні. Україна стала корупційною дірою. Від цього ми маємо відплив іноземних інвестицій, не йдуть до нас, не хочуть іти, виходять з України. Ми маємо серйозніші проблеми з корупцією, якщо вона не буде подолана. А корупція – це вирішення всіх питань за допомогою грошей. Тут в мене є величезна статистика, я не буду вас обтяжувати нею, але скажу, що десь там 70%, 80% українців переконані, що все можна купити. Можна купити місце в Верховній Раді за гроші, можна купити вирок суду, такий, який потрібен. Це є корупція. І сказати, що тільки верхівка корумпована, хоча вона дуже корумпована, бо там іде по гра крупному, але не можна сказати, що люди не корумповані, тому що я називаю це таки народна корупція. Коли маленький українець, як любив називати Ющенко, українця, громадянина, на кожному кроці дає взятки і десь на якомусь там кроці теж і бере хабарі. І це стало вже таким дуже серйозним явищем, загрозливим явищем. Коли трапилася криза 2009 року, вона нанесла жахливий удар по економіці, який ми досі ще переживаємо, і ми не вийшли із стадії, не стали на шлях такого серйозного одужання. Ще дуже далеко до цього. Ми втратили 15% валового внутрішнього продукту. І зараз оці всі там проценти, які набирає Україна, тільки починає набирати. Це ще кілька років для того, щоб піднятися до рівня 2009 року. Ми втратили промислове виробництво, впало на 26%. Зараз почався процес одужання, ну, як завжди буває після криз, але, на жаль, він проходить повільно. Величезний борг, 40% валового внутрішнього продукту, зовнішній борг України, державний борг, і ще й банки набрали величезні гроші, тепер люди не спроможні віддати борги, і це є велика проблема, бо люди почали, було пару років, коли люди почали купувати, і це дуже добре, що і автомобілі, і хати, там, меблі, все. А тепер не можуть віддати. І що ми маємо сьогодні? Ну, Україна, згідно з даними об'єктивного британського журналу «Економіст», номер один в Європі за рівнем інфляції. Якщо офіційна інфляція 9%, то підрахували об'єктивні
скажімо, там якісь аналітики, що в принципі 30-40% інфляція складає. Будь-яка домогосподарка вам скаже, коли вона йде і купує продукти, дорожче, весь час дорожчують продукти. А те, що в Україні це ганьба, ідеш до магазину, продається французька картопля, продається єгипетська морква, продаються там польське яблуко, нічого українського немає, а для того, щоб молоко нормальне попити, то треба йти, один магазин білоруський є в Києві, і там ви можете нормальне білоруське молоко купити. Вже забули, який смак молока, тому що молоко робиться із порошка молочного. Оце проблема нашого господарювання. Ну і валовий внутрішній продукт на душу населення. В Україні $6400. Це дуже низький. Це просто порівняння якісь такими там відсталими африканськими країнами. В Румунії вдвічі вищий – 11700. В Польщі в три рази більший – $18,500 на душу населення. Польща процвітає в порівнянні з Україною, хоча вихідні позиції України були кращі. І індустріальний потенціал України набагато вищий був, принаймні, ніж польський. Але в Польщі було нормальне керівництво, в Польщі не дали можливості розвиватися тим процесом корупції, дуже дякую, які в Україні формували нашу політичну дійсність. І таким чином поляки досягли, ну, фактично вони зараз вирішили на якийсь там десяток років всі свої проблеми. Вони є членами ЄС, вони члени НАТО, забезпечені кордони, вони вже не бояться російської агресії, і вони вже можуть сьогодні дозволити повертатися до України спиною. Уже немає такого ліричного або ейфорічного польсько-українського єднання, яке було за часів президента Квасневського і Кучми. Уже шляхи розходяться. Поляки ніде не кричать уже, що вони наші адвокати, вони добрі, у нас добрі стосунки з Польщею, але помінялася ситуація. Ну і казати про те, що сталося в 2010 році, я написав статтю тоді, надруковану в газеті «День», яка називалася «Влада темряви після перемоги нинішнього керівництва України». Я там свої думки, почування достатньо висловив чітко. Ця стаття була передрукована в Америці, тут багатьма газетами, в Росії, в інших країнах, ну і в Україні вона була широко тиражована. Якщо хоче хтось прочитати, то на сайті газети «День» дуже легко її знайти і побачити моє ставлення до того, що сталося. Ну, але це не щось неймовірно неочікуване, тому що починаючи десь з 7-го року, Ющенко, коли призначив Януковича прем'єр-міністром, він пішов на цей крок, він йому проклав дорогу до президентства. Він йому проклав. І тепер є дуже багато у нас підстав думати, що була змова Ющенка і Януковича ще задовго до останніх отих виборів. Вони обидва по-своєму ненавиділи Тимошенка, хотіли її прибрати зі сцени. І от сталося те, що сталося. Практично поворот був на 180% і в внутрішній, і в зовнішній політиці. В зовнішній політиці це мало вираз яскравий в підписання так званих харківських угод, якими практично до 2042 року віддали Севастополь в російські руки, а практично Крим. І головне, що нічого не виграли на цього. Це такі переговорники. Тут дипломат сидить, досвідчений наш генеральний консул Чикаго, він прекрасно знає, коли йдуть на переговори, несуть з собою інструкції,
до якої межі можна уступати, поступки робити, а до якої межі не можна, і що максимально хочеш виграти, і що ну, мінімально. Але є певні параметри. І коли керівництво українське нове подумало, що буде дешевий газ, яким пообіцяли, то на сьогоднішній день газ двічі підвищений, двічі вже були підвищення ціни тарифів на газ. Населення розчаровано в цих угодах. 86% населення сказало, що угоди нічого не дали Україні, а це так і є. Ніякої там ціна на газ висока дуже залишається, і росіяни стоять на своєму, не хочуть зміняти, зменшувати. А чому до 2042 року? Ніхто не знає, тому що це порушення українського законодавства і Конституції України. Там строк міг бути продовжений на 5 років всього-навсього, а не до 42-го року. Оце є жахливий провал. І складається таке враження, що вже і керівництво розуміє, що воно наробило, що нічого фактично з того, що Росія обіцяла, не виконано. А тепер є перспектива переозброєння Чорноморського флоту. І кілька днів тому Гриценко, голова Комітету Верховної Ради із питань безпеки національної, заявив, що ці угоди і базування Чорноморського флоту там, в Севастополі, може дати якісь дуже серйозні події, терористичні акти і мати дуже негативні наслідки щодо нашої національної безпеки. Була зроблена і робиться серйозна спроба ввести Україну в сферу впливів Росії і навіть побудувати єдиний економічний, духовний і мілітарний простір, що дуже небезпечно з огляду на те, що Європа не розуміє цього, і Європа, в принципі, і Сполучені Штати підтримали перехід України в сферу впливів Росії. І тут треба відверто сказати, що приїздив до нас віце-президент Байден, я був на зустрічі з ним, і я мушу сказати, що ніхто зараз не вірить Сполученим Штатам Америки в тому, що вони мають якийсь інтерес в українських справах. Тому що нам казали, що ніколи ми не погодимося з переходом України в сферу впливів Росії, погодились, тому що ми розуміємо, що в Сполучених Штатах є свої національні інтереси. Для них дуже важливо є рейси ті північні, через північний полюс до Афганістана, де тисячі летів відбувається і на території Росії, і Киргизії сідають ці літаки американські. Операція складна і кривава в Афганістані. Інтереси в Ірану, в Ірані ядерною бомбою і не до інтересів України. І це треба розуміти. Я думаю, що і це пройде, тому що світ міняється, і те, що було на початку нашої незалежності, то зараз уже цього немає. У нас був винятково сприятливий період. На жаль, його не використали повністю. Було проголошено позаблоковий статус, тобто спеціально переписаний закон, для того, щоб ми не вступали до НАТО. Це теж нічого не міняє, тому що пройде час, і це може бути, і Україна може бути членом НАТО, але і Україна зміниться, і НАТО міняється дуже. І невідомо ще, що буде, тому що зараз йдуть розмови про те, що, що Росія повинна стати членом НАТО. А от тоді наші мудрі вожді будуть думати, Росія буде членом НАТО, а що ж Україною робити, коли у неї там позаблоковий статус? Ну, це така справа, технічна, скажімо. Багато дуже було заходів по обмеженню опозиції, і преса, і публікації, і так далі. І головне – це селективні арешти членів уряду Юлії Тимошенко і суд, який їй загрожує. Хоча, з другого боку, привернуло увагу, звичайно, переслідування судове і слідство, проведене слідство щодо Кучми,
і справи Гангадзе, і там дуже якісь речі серйозні для Кучми. І я хотів би привернути вашу увагу до статті Євгена Марчука. Ви знаєте, він був колись кандидатом в депутати, потім якась незрозуміла була аварія страшна з ним сталася, де він буквально це 3-4 дні тому, стаття в газеті «День», де він писав, що всі злочинні накази віддавалися в кабінеті Кучми, треба про це сказати, чітко це зафіксовано на плівках, і треба закінчити з тим, щоб президенти України такого більше не робили. Тобто тут треба сказати, що, можливо, і буде підтримано людьми рішення влади. Хоча зараз шалені робляться заходи, кампанія просто організована добре на захист Кучми. Причому вже там все. Я працював з Кучмою, нічого зла немає на нього, не можу. І не хотів би навіть про це думати. Бог йому суддя, і Бог краще покарає, ніж суд. Але те, що дійсно відбувалося там, тоді, коли країна криміналізувалася, коли в країні існували ескадрони смерті. Ви тільки подумайте, що сам справа Гангадзе, вона там десятки трупів навколо цієї справи. А ще ж були багато справ, де люди гинули, і невідомо, хто і що це робив. Тобто з цією ситуацією, звичайно, треба закінчувати. Ну от і що сказати про наші показники, то Україна зараз на 131-му місці «Свобода преси» між Іраком і Палестинською автономією, а були на 87-му місці. Корупція, я вже вам казав, що переконані люди, що можна все купити. І один із головних зараз таких процесів – це соціальна апатія. Люди розчаровані в усьому, не вірять жодній владі, не вірять падіння велике, зараз вам цифри назову, керівництву України, але не вірять і опозиції. І оце така патова ситуація, коли суспільство наче завмерло перед чимось, а події будуть, вони, може, не в цьому році будуть, а безперечно щось станеться. Так от, сьогодні за Януковича, якби наступної неділі були б вибори, за Януковича проголосували б 16,7%, а за Тимошенка 13,3%. Це на сьогоднішній день. Новий Майдан підтримує 38%. Це немало, третина населення. 36% із них вважає, що його може очолити Юлія Тимошенко, 20% – Арсеній Яценюк, 14% – Тягнибок. Рівень довіри до Януковича впав на 10%. 45% переконані, що в Україні назріває революційні ситуації, революційні настрої. Рейтинги партій «Свобода», «Тягнибока» 5% по Україні, в Західному регіоні 17%. Але українці зараз, оскільки розчаровані в політиці, в лідерах політичних, і я казав, яка травма серйозна психологічна була завдана народу програшем помаранчевої революції, і ідеалів, і таких ейфоричних мрій, то сьогодні українці зосереджені на своїх особистих проблемах, траблах, справах. Це доходи низькі, зарплати маленькі, 40%, стан здоров'я, 31% людей думають, невпевненість у майбутньому, 21%. За два весняні місяці кількість українців, які негативно оцінюють ситуацію в Україні, збільшилася з 58 до 63. Це великий процент. Рівень підтримки Януковича зменшився до 11%, а 47% висловили незгоду з політикою президента. Одним із факторів, які негативно впливають на людей, це загроза так званої пенсійної реформи і інших реформ. Практично реформи і не розпочалися ще.
Тому що всі ці розмови, що адміністративна реформа, там, де перетасували міністрів і пару міністерств скоротили, це нічого, це не реформа. Реформа – це глибинна перебудова структур різних. От. Але пенсійна торкається всіх. І якщо перший спалах такої організованої опозиції був з приводу цього податкового кодексу, коли вийшли на Майдан підприємці, а потім їх карали і зараз тягають ще досі по тюрмах за те, що вони плитку там побили, то зараз наступний Майдан може бути пенсійний, якщо вони будуть проваджувати реформу. Тому відклали проведення такої реформи, було відкладено, і зараз ми не отримали, Україна не отримала траншу чергового від валютного фонду, тому що не виконала своїх зобов'язань по пенсійній реформі, за яку відповідає Сергій Тегібко. І навряд чи він здобуває на цьому популярність виборців. І таким чином є багато ще таких проблем, які можуть викликати невдоволення, протести населення і те, що за тими протестами піде. Але на сьогодні, я повторюю, я весь час кажу, що немає на сьогодні підстав думати, що завтра народ вийде на Майдан і все поміняється. Цього не буде, на жаль. І проводиться просто така зараз період якийсь такий між тими подіями, бо великі історичні події, типу помаранчева революція, вони як серце, вони дають скорочення, потім паузу, потім новий цикл починається. От. І цей цикл, звичайно, почнеться. Важко сказати, коли, але він, безперечно, почнеться. Але разом з тим, я хочу сказати, що мене питали, що за рік змінилося от влади Януковича. Я сказав, вони не досягли своїх цілей. Хотіли русський мір запровадити. Отой їздить митрополіт, патріарх московський, це єзуїт вищої марки, вищий, це політикан, інтриган, який веде таку політику, але вони помиляються, вони не знають українського народу. От для них те, що люди говорять по-російськи, вони не розуміють, що українці говорять. Все одно залишається українська душа. Все одно люди не дадуть знищити українську мову, не дадуть. І режим побачив, зустрівся з опором, з серйозним народним опором. З другого боку, вони рахуються з думкою Сполучених Штатів і Європи, а думка ця така, що не треба переходити якісь межі і бар'єри якісь певні. І весь час ідуть застережені. Уже і Байден дзвонив до президента Януковича і попереджав, що заспокійтеся там. Уже почалися заяви американські Державного департаменту щодо вибірковості переслідування людей в Україні і так далі. І тому отака ситуація, що не можуть вони повторити марш Путіна, коли Росія вся під контролем, немає опозиції і немає свободи преси і немає свободи думок. Цього немає в Україні, Україна вільна, і я переконаний, що це дає нам надію на нашу окремішність і на наше майбутнє вільної демократичної країни. І що можна сказати позитивно про цей новий правлячий режим, що вони взяли на озброєння ідею євроінтеграції. І так виглядає, що наче це серйозно. І те, що Україна хоче вступити в європейський, стати асоційованим членом Європейського Союзу в політичному сенсі, і що хоче вступити в зону вільної торгівлі європейську, це дуже серйозно і це дуже позитивно для нас, і це треба підтримувати, і ми будемо це підтримувати. Оце такі думки, якими я хотів поділитися з вами, я готовий відповісти на ваше питання. Дякую вам за увагу.